Господь з вами і з Духом. Тобі. Читання Святого Євангелія від Йогана. Слава Тові, Господи. Того часу Ісус відповів юдеям. Мій отець працює дотепер, працюю і я. Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити, і не тільки за те, що порушив суботу. Але що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Тож у відповідь Ісус говорив їм: во істину, во істину кажу вам: син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що робить Отець, що Він робить, те саме, і син робить. Адже отець любить сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більше від цих. Щоб ви дивувалися, отож як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не судить нікого, але весь суд дав синові, щоб усі шанували сина, як шанують Отця. Хто не шанує сина, той не шанує і Отця, який його послав. Воістину, воістину кажу вам, що хто слухає Моє Слово і вірить у того. Хто послав мене, має вічне життя, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Воістину кажу вам, що надходить година, і вона є нині, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, які почують, оживуть. Бо як отець має життя в собі, так і дав Синові Мати в собі життя, і дав йому владу суд чинити. Бо Він є Сином Людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, в котрій всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро у Воскресіння і життя, а ті, які робили зло, у Воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як чую, так і суджу. І мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, Але волі того, хто мене послав. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Ми говоримо про фатімське об'явлення. Говорили про ці прохання Пресвятої Діви Марії, щоб відмовляти щоденно розарій. Про необхідність присвяти довіри світу, народу та нас особисто, самих себе непорочному серцю Марії. Тобто довіритись її материнській любові і турботі, що вона могла вести нас до свого сина. І сьогодні, в останній день наших реколекцій, хотів би з вами разом пороздумувати над Ще одною проханням Пресвятої Марії пропозицією такої побожної практики так званих перших п'яти субот місяця. Вже через сім років після об'явлень, 10 грудня 1925 року, об'явилась Пресвята Діва Марія з дитятком для сестри Люсії. І вона мала серце в тернині. Марія сказала так дочко моя, споглянь, моє серце обвите терням, якими невдячні люди богохульством і невірністю постійно його ранять. Принаймні, ти намагайся приносити мені радість і передай усім від мого імені, що я прийду в годину смерті. З благодатями потрібними для спасіння до всіх тих, хто протязі п'яти місяців в перші суботи посповідається, прийме святе причастя, помолиться одну частину Розарія і напротязі 15 хвилин роздумуватиме над п'ятьма таємницями Розарія. Будуть зі мною в намірі винагородження. Така практика. Є дуже простою і ясною, в кожному разі на перший погляд, але з цією практикою пов'язана і велика обітниця, відповідь на молитву, якою ми молимося щоденно, до Марії Моли за нас грішних в час смерті нашої. Вона каже: Я прийду в годину смерті з благодатями, потрібними для спасінь. Це дуже простий способ, спосіб, але не зважають на це мало людей, чи може не багато, може не всі користуються ним. В Євангелії багато є простих способів. Наприклад, Ісус каже, яким судом ви судите, таким судом будуть вас судити. Дуже простий спосіб знати вже тут, на землі, як буде виглядати для мене суд Божий. Якщо я. Оказую іншому людині милосердя, то Бог окаже мені милосердя, але чи багато людей практикують цей простий спосіб. Повторюється така історія Старого Завіту, історія воєначальника Наамана, який, прийшовши простілення до пророка, мав своє бачення. Він думав собі так: він сам до мене вийде, стане переді мною, призове ім'я Господа Бога свого, помахає рукою. Над хворим місцем і вигоїть проказу. Натомість замість цього пророк, не зустрівшись з цим начальником, наказав йому через слугу сім раз викупитись в Йордані. І це збунтувало на Амана, він не хотів визнавати, що це може йому допомогти, бо казав, що має кращі річки в своїй рідній землі. Добре, що були мудрі слуги, які все-таки його впросили. Піти і вчинити так, як пророк говорив. І тоді на зцілився. Те саме, що відноситься до цих перших субот місяця, це дуже простий спосіб. Деякі справи тут в практиці цих перших субот, є такими, на які треба звернути особливу увагу. Перша трудність цих субот. Це намір. Я маю це зробити не для того, щоб отримати благодаті в обіцяні, тільки для винагородження зневаг, завданих непорочному серцю Марії. Як тут делікатно Господь хоче вивести нас з нашого егоїзму, щоб ми це робили не для себе, насамперед для Марії, а вже десь, там, далі, далеко, було моє Я. Цей намір винагородження – це теж такий благородний намір. Якщо хтось в моїй присутності зневажає жінку взагалі або Божу матір непорочну особливо, то це справа чоловічої честі захистити від зневаги. Так це розумів святий Єгнатій Лойола в перехідному періоді свого життя, коли він вже був бувшим військовим, а ще не був ченцем. І він довго тримав в руці штилет, роздумуючи, чи не повинен він завдати смертельного дару Мавру, який дозволив щось там говорити про Марію. І це видавалося Ігнасію зневагою. Правда, Бог так покерував, що цього не сталося тоді. Але тут ми можемо побачити, яке є розуміння захисту жінки її честі. Чоловіками пізнього середньовіччя. Потішити, каже Ісус, цим актом, цією дією, витягнути з її серця ці тернини, колючки. Намір тут важливий намір, Ісус каже до Люсії, сестри до Люсії, це правда, що багато душ починають цю практику, але мало хто закінчує. І ті, які закінчують, роблять це, щоб отримати обіцяні благодаті. Я ж волію тих, хто відправить п'ять перших субот в намірі винагороди непоручному серцю Твоєї Матері Небесної. Зверніть увагу на те, що Ісус каже: не моєї Матері, а Твоєї Матері, нагадує нам, що це винагородження відноситься до нашої Матері, до моєї Матері. Тобто це твоя матір, і хто як не ти, маєш її потішити, розрадити? Хто як не ти, втамуєш її біль і винагородиш кривду? Перша умова це сповідь. Сповідь як винагородження непоручному серцю Марії. Ця умова теж може бути виконана в інший, близький до суботи, до цієї першої суботи день. Але найважливіше є те, щоб в суботу перебувати в стані освячуючої благодаті. Катехізм Католицької церкви про освячуючу благодать каже так: благодать Христа це незаслужений дар, що його дає нам Бог, щоб зробити нас учасниками свого життя, і щоб ми могли діяти, керуючись любов'ю до Нього. Її називають також освячуючою, бо вона освячує та обожує, тобто робить нас. Подібними до Бога. Отримуємо освячуючу благодать на святому хрещенні. Простіше кажучи, це Боже життя в нас. І це Боже життя людина може знищити гріхами, воно нищиться гріхами, смертний гріх називається тому смертним, що вбиває це життя благодаті. Але його можна відродити в таїнстві сповіді. На жаль, часто християни. Не живуть в освячуючої благодаті, дозволяють собі такий стан, є мертвими, дозволяють собі довгий час існувати. Норма є тоді, коли християнин завжди перебуває в стані освячуючої благодаті. Можливо, ця практика п'яти субот, на яку вказує Марія, допоможе в цьому. П'ять місяців це час, коли ми можемо відчути незвичайний смак. Життя в Божій благодаті. Друга умова це святе причастя в намірі винагородження. Тут можна і треба пробудити намір, молячись, наприклад, такими словами після святого причастя, «О ніжна матір, перепрошую тебе за мої гріхи, гріхи моєї родини, батьківщини і світу, які ранять Твоє непоручне серце, Жертвую тобі, як винагороду. Нескінчену любов Ісуса присутню в моєму серці. Третя умова це молитва Розарію, однієї частини в намірі винагородження. Разом з молитвою Ангела у Фатімі, яку ми повторюємо після кожної таємниці, молячись о Ісусе, прости нам гріхи наші, спаси нас від вогню пекельного, переведи на небо усі душі, особливо ті. Які найбільше потребують Твого милосердя. І остання умова, це четверта умова, 15 хвилин роздуму над однією чи кількома таємницями Розарія. Тут ми бачимо певний порядок, сповідь, коли ми очищуємося від гріхів, віддаляємося від них. В святому причасті ми єднаємося з Христом. Розарій заспокоює наше серце, вводить Спасительну Божу дію, і тоді ми роздумуємо разом з Марією на таємницею, на таємницею чи таємницями спасіння. Всі ці чотири умови ми виконуємо в намірі винагороди. І цей роздум 15 хвилин є окремим часом відмінним від Розарію. Папа Бенедикт XVI написав так: помиляється той. Хто вважає, що пророча місія Фатіми закінчилася? В цьому сенсі послання не закінчене, хоча обидві великі диктатури, мається на увазі фашизм і комунізм, зникнули. Продовжуються страждання церкви. Наприклад, в 21 столітті кожного року на світі гине більше ста тисячі християн. Триває загроза для людини а тому продовжуються пошуки відповіді, тому вказівка, яку дала Марія, залишається актуальною. Сьогодні ми теж шукаємо спасіння і особливою надією тут на Україні переживаємо 2017 рік, рік сторіччя Фатімських об'явлень. В об'явленні є слова перестороги, що безбожна пропаганда розповсюди своє помилкове вчення по цілому світу. Яке це вчення пов'язане з комунізмом, що так буйно розрослося по всьому світі? Може здається, що тут мова тільки про країн так званого соціалістичного табору. Але якщо би хтось подивився, би, переглянув би фільми 70-х років? З Італії, Франції чи в Сполучених Штатах навіть ми побачимо, що ці ідеали марксизму і ленінізму, на щастя для них, тільки теоретичні, були дуже популярні, особливо серед молоді. В чому суть ідеології. Бога немає. Як наслідок, людина теж зникає. Вона, попри гарні слова, є нічим, є курявою, є ні... ніхто. І ми лише в останній час, це в минулому році, да, були, чи в минулих роках оцих останніх роках переживаємо таку зовнішню декомунізацію в нашій країні на вулицях і площах. Але ця декомунізація ще дуже і дуже в багатьох головах і серцях не відбулася. Багато є свідоцтв в нашій країні теж, що вся ця ідеологія, яка зневажає людину, яка вважає людину за нікого, попирає гідність людини, ще живе. І треба дуже багато Божої благодаті, щоб нам з цього болота вийти. І те, що теж підкреслила Пресвята Діва Марія, що це безбожна пропаганда буде робити. І, напевно, в той час, коли ці слова прозвучали, і сьогоднішній час світ став більше піддатний пропаганді і взагалі медіальним таким маніпуляціям. Ось є ця потреба боротьби за гідність людини, гідність, яку дарує їй Бог. Тому що, якщо існує Бог, то тоді людина, кожна чорна, синя чи зелена, вона є Божим творінням. І вона має свою гідність, неповторну гідність, як засіб допомоги дає нам непорочне серце Марії. Сестра Люсія написала так: Бог є Отцем і краще від нас розуміє потреби своїх дітей, і прагне полегшити для нас дорогу доступу до небес.